Поліцейські Київщини встановлюють обставини отруєння семикласниць одного з ліцеїв міста Боярка ще на Фастівщині. За попередніми даними встановлено, що дівчата подивилися відео в одній з відомих соціальних мереж щодо вживання препарату типу дротаверин. За інформацією, наданою у відео, було вказано, що треба вжити 40 таблеток цього препарату і подивитися на результат. Дівчата вирішили поекспериментувати на собі ефект від цього препарату. Тому вони на перерві пішли до аптеки та купили цей засіб. Прийшовши до приміщення школи, дівчата вирішили вжити його. Кожна з дівчат вжила по 40 таблеток цього препарату. Дівчат у безпорадному стані знайшли однокласниці та забили на сполох. Медики, які прибули на місце події, констатували смерть 13-річної дівчини. Її 12-річну подругу доправлено до медичного закладу. Наразі її життю та здоров'ю нічого не загрожує. На місці події наразі працюють слідчі Фастівського районного управління поліції, кіберполіцейські та ювенальні поліцейські Київщини та встановлюють всі обставини події.